Я вас вітаю. Я трішечки бентежусь, тому що вперше за півтора роки після початку повномасштабного вторгнення Ерефії в Україну я щось готую для свого YouTube-каналу «Костянтин Грубич» на своїй власній кухні. А спонукав виробник, вітчизняний виробник олії, маслоекстракційний завод, які придумали таку фішку. Вони стали випускати новий вид продукції. Це соняшниковий білок. Це протеїн, екстракт соняшника, висушений. І вони пропонують, як вони кажуть, провідним кухарям України вигадати, зафантазувати свої власні рецепти з використанням цього продукту. Ну, це чудовий замінник м'яса, це для веганів підходить або в період посту. І от я вигадав свій власний авторський рецепт, і він називається «Соняшникові січеники». Ну і, звичайно, перша скрипка в цьому рецепті – це соняшниковий білок. Я відкриваю ось цей пакетик, хвилююся, тому що жодному разі я не очікував, що отримую такий продукт. Мені сказали виробники, що найкраща пропорція для того, щоб зробити фарш, це 1 до 3. Тобто беру одну склянку білка і додаю до нього 3 склянки води. Тоді буде густа, хороша консистенція. Побачимо. Тобто це прем'єра, це експеримент. Я йду на це свідомо, але в мене внутрішнє відчуття, що все має вийти гарно. Нехай ця суміш загусне, а я тим часом почну робити інші маніпуляції. Ну, я вирішив змішати рослинний білок із тваринним. Тобто я зараз посічу курочку. Курочка – це чому січенники? Тому що відсікти м'ясо. От я взяв таке куряче філе. От. Видаляємо плівки. Їх тут і немає фактично, я вже повидаляв. І ріжемо як найдрібніше. Саме слово «січеники» походить від того, від дієслова «сікти». Тобто ми не пропускаємо м'ясо через м'ясорубку, а січемо, нарізаємо. Ну, і наскільки це дрібно сікти, можете, кожен сам собі обирає. Можна робити так, як на люля-кебаб, дуже, дуже прямо аж до однорідної маси. А можна залишати шматочки побільше. Тобто це ваша фантазія і ваш вибір. Я зроблю щось середнє. Змішую з білком. І дивлюся, наскільки ця суміш буде ліпитися. Можливо, консистенцію треба збільшити рослинного білка або додати м'ясо. Мені здається, що сюди треба або додати борошна. Замість борошна я маю ось такий тостовий хліб, фактично булка. І я її зараз намочу і додам сюди. І побачу, чи це допоможе мені. Мені здається, що густина занадто рідка. Додаю до фаршу ще цибулю, дрібно пошатковану, і кінзу. Кінза, я так сподіваюся, вона нівелює можливий присмак соняшнику. Бо я ж не знаю, яке воно на смак, але я так собі уявляю, фантазую, що кінза з соняшником подружиться. Вже в нас тут
100% січенники, все січу, цибулю, зараз буду сікти кінзу. Дуже люблю цю траву, не так давно полюбив, особливо після того, як побував у Грузії в гастрономічних мандрах. Кінза має дуже виразний смак, і якщо, наприклад, протеїн соняшниковий буде віддавати, ну, все ж таки, соняшникову олію, я не знаю, то я думаю, що кінза це переборить. Для ніжності фаршу додаю 2 яйця. І подивлюся, яка консистенція фаршу. Ну, що я вам скажу, друзі. Якщо робити суфле або формочки поставити це м'ясо, цей фарш, теж може так бути. Але ж я задумав січеники, котлети. Знаєте що, мабуть, ми переборщили із водою. Що я роблю? Оскільки це фантазія, це творчість, я додаю ще соняшникового білка. Тобто пропорція буде не 1 до 3, а 1 до 1,5. Чи врятує це ситуацію? Думаю, що так. Щодо спецій, я не ризикую. Хто що любить, я не знаю. Це ви на свій смак. Хіба що можна перчику додати. Це ризикована справа. У мене не виявилося чорного меленого перцю на господарстві, але ось є суміш східних прянощів. Чуть-чуть, ледь-ледь, тому що моя дружина не любить, коли переборщуваю з спеціями. Вимішую. Сіль теж на смак, до вашого смаку. Ну і фактично фарш готовий. Можу формувати січенники. Я увімкнув духовку, одягаю рукавички, так і зручно, і безпечно, жодні мікроби туди не потраплять. Змащую деко трішечки олійки для того, щоб січенники не прилипли, і потім я їх не віддирав. І формую котлети, як ви хочете, будь-якої форми. Можна кругленькі, можна, давайте такі. О, гарнюсі. Середнього розміру. Січеники соняшникові. Це дуже цікавий варіант. Ну, якщо прибрати з цього рецепту куряче м'ясо, а залишити лише рослинний білок, то це прекрасний вихід для веганів, для спортсменів. Як мінімум, це щось новеньке, і такого раніше в моєму гастрономічному житті не було. Так що сподіваюся на успіх цього експерименту, тому що інакше бути не може. Можна сказати, що ідеально я все розрахував, ось якраз на один захід в духовочку. Температура 180 градусів, 180-200, і ну скільки, ну хвилин 40 треба, щоб вони там пеклися, бо там вже є м'ясо. Почекаємо. Малесенький історичний момент в гастрономічній історії соняшникового білка. Соняшникові січеники. Опа! Після 40 хвилин запікання при температурі 180 градусів вони готові. Я тут якийсь надгриз трішечки 10 хвилин тому, і вже він був смачний. Тобто на пробу зараз я беру одну котлетку, розрізаємо. Дивимося, що всередині. Ну, на вигляд, ну, нічим не відрізнити від добре перемеленого м'яса. А на смак? М-м-м.
Присмаку соняшника немає. Це смачно. Це мені нагадує рибну котлету. Це на рибу схоже. Люди, клас! Я волею Костянтина Грубича затверджую в українській гастрономічній культурі нову страву – соняшникові січеники. Виробник український, посилання в описі до цього відео. Ну, а підписатися чи ні на канал Костянтин Грубич – це справа вашої совісті. Будьте здорові! Це дуже смачно!